та інші колядки та щедрівки на концерті по Різдву у центрі Довженка на Сихові виконають музиканти гурту «Рококо». Авторами всіх оркестрових партій концерту є скрипаль Михайло Романишин та віолончеліст гурту Володимир Котляров. Ми як гурт виконуємо ще свої унікальні ораторські обробки колядок разом з оркестром «Інсоль Львів». Ось ця співпраця з оркестром так само є дуже такою надихаючою, тому що це не є наша перша співпраця з ними. Керуватиме оркестром запрошена диригентка Одеської опери Маргарита Гриневецька. Мені дуже приємно, що оркестр «Інсоль» знову запросив мене, бо це вже є третя моя співпраця з цим чудовим оркестром. Це є молодіжний склад, і для мене особливо приємно і особливо важливо співпрацювати з цим оркестром, тому що це є молоді, дуже амбіційні музиканти, які зібралися з усієї України. І я дуже перебуваю в такому високому натхненні. Я дуже чекаю на концерт, бо він буде справді дуже душевним, таким світлим. Разом з рококо та симфонічним оркестром виступатиме Соломія Чубай зі своїм поетично-музичним проєктом «Чубай, Україна, любов, поети». Також звучатимуть колискові для Олекси, присвячені дітям з аутизмом. У мене Олекса син з аутизмом, а центр «Джерело», він займається дітьми з аутизмом, там навчаються діти з аутизмом і проходять реабілітацію діти з аутизмом. І ми з ними дружимо, ми постійно виступаємо і робимо благодійні концерти з «Джелепітою» і співпрацюємо з центром «Джерело». І це буде такий важливий теж меседж прийняття іншості. Для освітян діють знижки мінус 40% на квитки. Гроші, вилучені з концерту, підуть на допомогу центру «Джерело». Іванка Досько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.